Цуценя з-під капота автівки врятували у Кропивницькому. У Кривому Розі залізло під капот погрітися, а опинилося за 100 кілометрів. Ще й вижило. Це дівчинка маленька. Вона потрапила до нас вчора, пізно ввечері вже. Подзвонив чоловік, розказав дуже таку дивну, щасливу історію про неї. Він приїхав з Кривого Рогу в Кропивницький. І вже в Кропивницькому почув, що десь в моторі під капотом пищить цуценя. Водія здивували дивні звуки під капотом. І чоловік заїхав на яму перевірити, звідки вони. Допомогти взявся колега по роботі. Знахідка чоловіків неабияк здивувала. Если бы у нее хотя бы один волосок туда попал, ее бы голову просто заживало в мотор, и все, и была бы смерть. Мы сами не могли ее достать. Мы бы ее или покалечили, или убили. Ну, типа одно из двух. У нее голова между шлангов была зажата. Мы бы ее тянули, она могла задохнуться или лапу там сломать, ребра. Начали решать, как ее спасать. Он собак боится. Открутили защиту, оттянули ее вниз. Я залажу, то начинаю дергать за заднюю точку. Типа, может, она как-то вылезет, сползет. У нее лапа застряла. І все, вона почала пищати, я зрозумів, що так діло не буде, визвали ветеринари. Перелякану тварину спеціаліст дістав неушкодженою. Ми думали вколоти її наркоз, з надією, щоб вона її розслабити, щоб легше було доставати. Бо я думав, собачка вже в віці і буде агресивна, щоб не травмувала руки своїми укусами. Але там був щеня мале, ми його тряпочку на лице, щоб воно менше кусалося і робило травми. Ми його так дістали. Собака була брудна, в машині, на маслі. Нема ні садин, нічого, ні ран, ні переломів. Ну, переломи більш докладніше це показав рентген, а так при пальпації нічого переломів не виявлено. Хвостату мандрівницю рятівники передали до реабілітаційного центру. Потім позвонили в БІМ. Вони кажуть, приїжджайте, типу, привозіть. Я з сотрудником сел, привезли. Спочатку думали, що це хлопчик. Ну, ми спочатку подумали, що це хлопчик, назвали Христофор на честь Колумба. А потім побачили, що це дівчинка і вийшла Христина у нас. Забрати собаку додому можна буде за 3 тижні, коли вона отримає усі необхідні щеплення. Люблячу родину шукатимуть самі рятівники. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.